Всім привіт! В даному відео роздивимося роботу REST та спред-оператора та подивимося різницю між ними. Так, перше роздивимось. REST-оператор працює слідуючим чином. Ми пишемо ключове слово const і в квадратних дужках кажемо, що, наприклад, a, b – це перший та другий елемент нашого масиву. Ми його записали в цій змінні. І безпосередньо після того, як ми ставимо кому, через старі крапки ми можемо створити ще зміну, яка запише всі наші елементи, які ми не використали тут. Тобто у нас не використане йде C, D та E. Тобто REST буде мати масив, який буде всі ці дані, які тут є, він буде вміщати в себе. Ставимо дорівнює і кажемо, що ми це витягуємо з масиву R. Давайте в консоль логи подивимось, як це все відпрацювало. Ми отримуємо, тут маємо A та B. І дивіться, А, Б. Бачите, так? Тепер давайте подивимося, що у нас тримає в собі REST. REST – це масив з усіма елементами. Дивимось. Це де є. Ми можемо видалити А. І тут давайте заберемо А. Ставимо кому. І дивіться, тепер тут 4 елементи. Тепер давайте роздивимось роботу спред-оператора. Дуже просто працює, ми можемо в консолі просто розвернути всі дані, тобто він розгортає всі дані, з якими ми працюємо. Ставимо три крапки і вибираємо R. На цьому все.